Розділ третій. У величезній, але низькій залі, на довгому дубовому столі, з ледве обструганих, неналощених дубових дощок, уже стояла наготована дослядріка Сакса вечеря. Зала не мала стелі. Вона була захищена згори тільки дахом з очерету та дощок. В обох кінцях зали стояло по велетенському каміну, складеному з кам'яних брил так недбало, що половина диму не вилітала в димар, а розходилася по залі. Через те балки низької покрівлі пообростали ніби чорним лаком лискучою корою сажі. На бічних стінах зали висіло всіляке бойове та мисливське спорядження, а склад часті двері в кожному кутку вели до інших частин просторої будівлі. Уся обстава будинку відзначалася суворою простотою саксонських часів, яку ревниво підтримував Седрік. Підлога була зі щільно втоптаної затверділої глини з вапном, такої досі можна натрапити в наших коморах. З одного боку, десь на чверть довжини зали та долівка, була трохи на одну приступку підвищена, і ця площина, що звалася помістком, була призначена для членів родини та для найзначніших гостей. У поперек помістки стояв стіл, застелений дорогою червоною скатертиною. А від його середини, через нижню частину зали, тягся другий довший і нижчий стіл, за яким їли челядь і простіші гості. Обидва столи, що утворювали літеру «Т», нагадували старовинні обідні столи подібної форми, які тепер ще можна бачити в старих коледжах Оксфорда і Кембриджа. Уздовж головного столу на помістку стояли масивні стільці та крісла з різьбленого дуба. Над самим столом разом з тими сидіннями нависав сукняний балдахін, що трохи захищав господарів і високий гостей від негоди. Надто від дощу, який протікав подекуди крізь не дуже щільну покрівлю. Стіни обік помістка і позад нього були позапинані барвистими запонами з грубо строкатим витканим або гаптованим візерунком. Підлогу встиляв такий самий килим. Над нижчем, повздожнім столом, як ми вже зазначали, не було ні стелі, ні балдахіна. Голі нерівно обтеньковані стіни та глиняна долівка без килима. І стіл не було застелено, а замість стільців стояли важкі незграбні лави. Проти середини верхнього столу стояли два трохи вищі крісла для господаря і господині, що порядкували всіма трапезами, а тому мали в саксів почесне звання, що означало наділячі хліба. Перед обома тими кріслами стояли низенькі підніжні стільчики, вигадливо різьблені і інструктовані слоновою кісткою. То була особлива відзнака господаря і господині. На одному з тих крісел тепер сидів нетерпелявлячий сам Седрік Сакс, хоча він був усього лише таном, або як казали нормани Франкліном. Одначе загайка з вечерею роздратувала його не менше ніж будь-якого олдермена, чи стародавнього, чи й новітнього. Так із седрікового обличчя видно було, що він чоловік прямої, але запальної та нетерплячої вдачі. Зріст він мав не вищий від середнього, але був широкоплечий, довгорукий, м'язистий, як людина звикла терпіти втому, струді війни чи полювання. Обличчя широке, з великими синіми очима, риси відкриті. Ширі зуби білі, гарна форма голови, добродушний вираз, що так часто сполучається із запальністю і гнівливістю. В очах видно було гордість і ревнивість, адже його життя минуло в обороні прав, постійно загрожуваних, і саме седрікове становище постійно тримало в напрузі його бистру, завзяту і рішучу натуру. Русяве волосся розчесане посередині на проділ спадало аж на плечі. Сивина в ньому ледве видніла, хоча Седрикові було вже під 60. Комір і рукава його зеленого каптана мали облямівку з сірого хутра, що звалося Мінівер, і цінувалося нижче за горностая, а виробляли його, як тепер гадають, із шкурок сірої вивірки. Цей каптан був надітий поверх облиплого темно-червоного камзола і не застебнутий. На ногах куці теж червоні штани, що не прикривали і колін. Узутий був седрік у такі самі пастоли, як на селянах, тільки з тоншої шкіри, і стягнені спереду золотими пряжками. На зап'ястках мав золоті обручки, крох шиї широку оздобу з того ж таки коштовного металу. Стан його охоплював пояс, багато саджений самоцвітами, а з пояса звисав уздовж стегна короткий, двосічний гострокінчастий меч. За спиною в нього висіли довгий плащ із червоного сукна, підбитий хутром, і така сама шапка, розкішно гаптована. Звичайно, вихідне вбрання багатого землевласника. На спинку кисла було зіперто короткий кабанячий спис із широким блискучим сталевим наконечником, що правив Седрікові, коли той виходив з дому і за ціпок, і за зброю, залежно від потреби. Слуга повідомив Седріку, що Пріор Еймер і лицар Бріанде Богільбер просять надати їм притулок. Сакс ненавидів норманів, але, дотримуючись законів гостинності, наказав прийняти подорожніх з усіма належними почестями. Священика лицаря та їхніх слуг запросили до вечері. Разом з ними до залу війшов прочанин. Ніхто не звернув уваги на цього чоловіка, з голови до ніг, загорнутого в чорний плащ. Бажаючи і надалі залишатися непоміченим, прочанин улаштувався біля каміна. Тим часом гості сіли за стіл. Невдовзі до них вийшла красуня Ровена.